На початку сесійного засідання обранці внесли корективи до порядку денного і затвердили його. Підтримали проект рішення про внесення змін до програми фінансування робіт, пов'язаних із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням автомобільних доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності Хустського району на 2016-2017 роки. Зокрема, мова про перелік та орієнтовні обсяги фінансування автошляхів не обійшлося і без пропозицій. До прикладу, у Крайникові та інших селах роками не робили ремонту доріг взагалі. Практично до школи не можна дійти, до церкви не можна дійти. Практично є монастир у Крайникові. Дорога повністю розрушена. Ми виїжджали туди з головою ради, він особисто бачить цю ситуацію. Що рішається дане питання? І друге питання, що хочу звернути увагу. Ми на прошлій сесії, значить, ці гроші, які не розподілені були на автобуси, значить, була дана вказівка, щоб ці гроші додатково до програми були внесені. Однако з липня місяця до цього часу, хто винуватий в цьому, що до цього часу відтягали цю програму? Є прохання поки що включити до програми фінансування на 2017 рік три дороги. Перше – це дорогу на Липецьку Поляну, тому що там є бездоріжжя. Друге – це дорогу на Монастирець, тому що там теж є бездоріжжя. І третє – це дорога Крайниково-Сокирниця-Стеблівка. Там повне бездоріжжя. У зв'язку із змінами до програми фінансування доріг, то внесли поправки і до районного бюджету. Піднімали й інші питання. Парти відсутні, туалети відсутні. Вже другий рік гроші стоять на нас на рахунку. Я звертаюся до адміністрації, до районної ради, звернутися до Кабміну, щоб ці гроші, які виділені на автобуси, перерозподілені для забезпечення цього навчального процесу, тому що школа не готова. Ми ними розпоряджаємося не на автобуси, їх можна використовувати на туалети, на утеплення, на покращення умов навчання дітей. Якщо я не прав, скажіть, чим воно регламентується інакше. Це прерогатива України. Окремі депутати нарікали на бездіяльність районної влади, зокрема відділів та управлінь адміністрації. Адже у районі не видно результатів їх так званої роботи. По-справжньому гаряче було наприкінці сесії. На сесію завітала громада села Крива. Люди висловили своє невдоволення головному освітянину району і просто вимагали нарешті до них прислухатися. В основному нарікали на роботу директора школи. Озвучили й останній інцидент про побиття школярів, який днями мав місце, але директор просто-напросто закрили на нього очі. Позорний батько заходить. Заводить двох учнів, який дівчинку там послухав, чи що там зробив. Заводить і ляпаса одному, ляпаса другому. І от так, треба стримати всіма. Ми хотіли вирішити вдруг всю школу, залишити так, як має бути. Но наш директор школи Грицарка Займаніна не зрозуміла навіть прийти до нас. Ми цілу годину, півтора години прочитали у школі, там всі батьки, вчителі всі. Ми всі прочитали, немає. Люди звернулися і до правоохоронних органів на заяву у поліцію. Горе-директор відреагувала погрозами. Громада прагне захисту дітей від подібного і хоче, аби до них прислухалися. Вони вкотре виступили проти директора, адже досі вже мали місце їхні неодноразові скарги, що та не може навести порядок у школі і їй там не місце. Тим більше, що попередньо місцевими були зібрані й відповідні підписи. На рахунок скарг неодноразових не дали. Жодної скарги. У відділі освіти, на рахунок роботи теж колективної, а по його директора не було. Як ви не знаєте, хто вас зареєстрував? Все ви знаєте прекрасно, що громада села Криви проти директора школи села Криви. Дискутували довго, проте консенсусу не дійшли. Сесію не закрили.